Росія намагається залякати натяками на теракт на Запорізькій атомній електростанції. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації і наводить приклад ворожої пропаганди, де у відео показують вибух на Кримському мосту, підрив Північного потоку 2 і Каховської ГЕС. Закінчується ролик фотографією Запорізької АЕС і датою 3 липня. У центрі зазначають, що відео має на меті перекласти відповідальність за вище згадані дії на Україну та залякати українців можливими терактами. І також росіяни влаштовують провокації, обстрілюють станцію та звинувачують у цьому Україну.